законопроект 9009. Він розпочав таку дискусію в суспільстві щодо державних вихідних і які державні вихідні в Україні не потрібні. Трішечки влада захотіла його такі ключові моменти, як 1-9 травня, на мою думку, заговорити 8 березня. Допитування, які відбулися в Дії, вони не є репрезентативні. Мало того, вони чомусь від імені однієї з депутаток, яка щось намагається нам сказати, що насправді є неправильно, тому що вони мають бути безособові. І поставлено не зовсім коректне питання, але якщо ми повертаємося до суті, то ми все одно говоримо про те, що якщо ми хочемо іншого змісту після перемоги для нашої країни, то ми повинні переглядати дуже багато тих традицій, які нам нав'язували роками. І в тому числі до тих дат, які, можливо, в десь свого часу, і 8 березня, було днем за жіночі права. Але сьогодні в Україні це перетворилося на те, коли один раз на рік чоловіки хочуть щось сказати своїм жінкам, не всі, частина чоловіків. І це ніби сприймається, ну давайте один день щось вам дамо. Я, повірте, однозначно теж багато чого роблю для того, щоб допомагаю і жінкам, щоб вони себе реалізовували. Я абсолютно переконана, що жінки є ефективні управлінці тощо. Але я також переконана, що в Україні потрібні нові дні, які ми будемо відчувати їхню потребу, ми будемо відчувати їхню суть, і ми будемо розуміти, що ж ми відзначаємо. А якщо ті, хто хочуть відзначати 8 березня чи інше, так, будь ласка, робочий день і робіть собі вдома, що хочете. Але на державному рівні, я переконана, цих днів не потрібно, як вихідних. Ні 8 березня, ні 1 травня, ні 9. І також я, як людина, переконана в тому, що і є прихильницею саме такої, знаєте, родинного виховання нашої країни. І переконана, що на цьому теж дуже багато чого побудовано. Жінка, як, знаєте, основна частина родини і родинна філософія у формуванні країни. А також переконана в тому, що сьогодні жінки в Україні на собі несуть дуже велику місію. І навіть якщо ми будемо боротися за свої права конкретними справами, вчинками, не тільки один раз на рік, а щодня, тому що якщо ми говоримо про якісь конкретні речі, там чи про гендерне бюджетування в майбутньому після війни, чи ми говоримо про вирівняння заробітних плат, це не тільки питання одного дня. І повірте, одне 8 березня нічим не відрізняється від інших важливих днів, які є, там, чи день вчителя, чи день архітектора, чи інший день, такі, які абсолютно є звичайними днями, ми можемо продовжувати це робити щороку. І тому я абсолютно не вбачаю в цьому ніякої проблеми.